У Луцьку сталася аварія за участі таксі. Автомобілі зіткнулися на проспекті Волі неподалік Київського майдану. Обидві машини зазнали пошкоджень. В таксі потрощений бампер, а в Ополя правий бік. На місці ДТП працював екіпаж патрульної поліції. Попередньо загиблих та поранених немає. Також ДТП спричинила затори, а кільком тролейбусам довелося призупинити свій рух.